Дякую, шановна пані Ірина, шановні колеги, шановний народе України. Є дві моделі економічної політики. Одна модель, яку, на жаль, ми досі бачимо, це наповнювати бюджет за рахунок інфляції, за рахунок штучного роздування доходів. Це тримати курс гривні штучно за рахунок кредитів МВФ, жити від траншу до траншу. Це просто як склянка горілки для п'яниці. Другий варіант економічної політики, який пропонує фракція Радикальної партії – наповнювати бюджет, тримати стабільність гривні та тримати стабільність цін за рахунок зростання інвестицій, виробництва та експорту. Бюджет України має відповідати двом головним вимогам – забезпечувати прискорене економічне зростання, щоб це був не 1-2% на рік, а щоб це було мінімум 7-8% на рік. Це визнають навіть наші закордонні партнери, що це абсолютно можливо при нормальній державній політиці, якщо не будуть красти, якщо ми будемо проводити українську економічну політику. Це є базова засада формування бюджету. І друга функція бюджету – це забезпечення соціального захисту населення, це забезпечення життєвих стандартів, які дозволяють людям нормально жити, нормально харчуватись, лікуватись, навчати дітей і не мріяти про імміграцію, як сьогодні, на жаль, мріють дуже багато українців. Це є абсолютна ганьба і визнання провалу реформ влади. Нам кажуть, що це успіх, а ви попитайте на вулиці людей, який це є успіх. Тому для того, щоб це виправити, фракція Радикальної партії запропонувала антикризовий план розвитку економіки, який містить абсолютно чіткі пріоритети та законопроекти, які дозволять суттєво прискорити розвиток економіки, підвищити соціальні стандарти, пенсії та заробітну платню. Причому підвищити їх таким чином, щоб вони не були зжерті інфляцією. Бо коли сьогодні уряд каже, що на 10% піднімають соціальні стандарти, інфляцію обіцяють 8%, а ми розуміємо, що вона не буде 8%, вона буде більшою, про це кажуть всі економічні показники. Так тоді це підвищення мізерне, і без того мізерне, воно буде зжерти інфляцію. Фракція Радикальної партії пропонує конкретні механізми, як підвищити добробут громадян, щоб громадяни це відчули, щоб вони могли на свої доходи купувати більше, ніж купують сьогодні, і дивитися з оптимізмом в майбутнє, а не думати про те, як прогодувати свою родину. Для того, щоб це практично втілити в життя, ми з Олегом Ляшком, з фракцією Радикальної партії, запропонували 15 законодавчих ініціатив, які передбачають, зокрема, захист конституційних інтересів людей з інвалідністю першої, другої, третьої групи, пенсіонерів, які не мають належного трудового стажу, жінок, які достроково вийшли на пенсію. Сьогодні 500 тисяч українців живуть на соціальну допомогу та пенсію менше 1000 гривень на місяць. Ви собі уявіть, при реальному прожитковому мінімумі понад 2000 гривень, вони мають, більшість з них мають 949 гривень. Сьогодні ми поставили це питання перед прем'єр-міністром. Його треба негайно вирішити. Ми пропонуємо законопроекти щодо забезпечення безоплатними лікарськими засобами людей похилого віку. Базові ліки ми маємо дати пенсіонерам безкоштовно. Це абсолютно реально. Ми показуємо, де взяти для цього кошти. Для того, щоб взяти для цього кошти, треба розвивати власну промисловість, власну економіку. Ми пропонуємо пакет промислових законопроєктів. Законопроєкт 2142 про експортно-кредитне агентство. Для того, щоб ми за рахунок коштів Світового банку, за рахунок державних гарантій, за рахунок резервів, які ми показуємо в бюджеті, нашим виробникам надавали дешевші кредити тим, хто продає продукцію на експорт. Так роблять всі країни в Європі, окрім України, окрім Молдови і окрім Албанії. Так час нам вже полишити цей клуб трьох країн, в яких немає експортно-кредитної агенції. Друга пропозиція – законопроекти про індустріальні парки. Це створення стимулів для залучення інвестицій в Україну, для того, щоб ми хоч трішечки вирівнялися в умовах конкуренції з такими сильними країнами, як Польща, Туреччина та інші. Ще 25 років тому ми їх випереджали, сьогодні ми відстали в 2-3 рази. Індустріальні парки – це той реальний механізм, який дозволить нам наздогнати ці країни і побудувати гідне життя в нашій країні.
Це законопроекти про підтримку деревообробної галузі. Я наголошую, що ми не дамо уряду відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку, який ми тут з вами вибрали і який сьогодні діє, даю плюс до бюджету, по робочих місцях, по експорту, по виробництву. Так треба робити в кожній галузі української промисловості. Зробили так соняшниковою олією колись, і сьогодні Україна номер один в світі. 55% глобального ринку тримає. І що, уряд хоче тепер віддати цілу галузь української промисловості за закордонний кредит, який через 10 років повертати? Ми не дамо цього зробити. Низка важливих галузевих законопроєктів щодо підтримки металургійної галузі 3873, щоб зняти обмеження на металобрухт, щоб ввести без імпортного мита ввозити металобрухт в Україну, тут з нього робити метал, тут з нього робити літаки, вагони, станки, кораблі і продавати в інші країни, а не з сировиною торгувати, як сьогодні. Прийняти законопроект про заборону приватизації Турбоатому. Такі стратегічні підприємства треба плекати, як зіницю око. Реструктуризація заборгованості Південмашу. Прийняття пакету антирейдерських законопроєктів. Прийняття мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Треба продавати продукти, а не сировину і не людей, відправляти емігрантами в інші країни. Це принципова позиція фракції Радикальної партії. Ми пропонуємо всім українським силам підтримати таку економічну політику. Дякую. Дякую вам, шановний колега. І, будь ласка, до слова наступний в